Я вручалась сильно, але насправді Ірина Олександрівна Молостова, одна на той час небагатьох жінок-режисерів, тоді їх було зовсім-зовсім обмаль на весь Радянський Союз тоді, в 77-му році наважилася разом з Юрієм Щербаком, який написав цю п'єсу, поставити її на сцені Столичного театру. Вони розуміли, що зробити Лесю в театрі Франка українською мовою вони не зможуть. Їм не дозволять це зробити 77-го жорсткого року. Це рік, коли оці роки 77-й, 78-й, 76-й, коли вилучалися українські вірші у поетів. Коли Іванові Миколайчукові вирізали половину Вавилона і змили. Тобто, якщо російські картини, які не подобалися, їх просто відкладали на полиці, то українські картини змивалися, щоб знищити геть. До речі, від Захара Беркута тодішнього Осики теж лишилася тільки половина. Тобто, і вони розуміли, що вони не поставлять. І вони вирішили зробити хід і поставити це в російській драмі, в театрі імені Лесі Українки Столичному. Але всі вірші Лесі Українки протягом вистави йшли українською мовою. А за задумом Щербака в виставі мусила бути Леся представлена трьома актрисами. Тобто Ада Миколаївна грала співочу душу, дух. Вона ж грала в уривках і мавку, і поета в давній казці. І кволетіло, тобто весь автобіографічний нагруз наклався на іншу виконавицю, вона була у візку, і вона розказувала історію операції. Я не знаю, хто досліджував, хто трошки знає. Справа в тому, що Леся тоді ж знеболювання було відносним, і дуже тяжкі операції були, і під хлороформом він дуже швидко відходив. А Леся читала поезію на різних мовах, це свідчать лікарі, і співала пісень, виходячи з наркозу. Тобто це було враження шалене для лікарів, які її лікували, вони поражалися просто героїзму і стоїцизму цієї жінки. І от одна виконавиця грала хворе тіло, і все. Це нагляд, те, як за нею стежили, якісь, все, що пов'язане з спротивом, з політичною роботою, яку виконувала Леся Українка. Звичайно, тоді в 77-му вони ближче підтягували це до соціал-демократичного спільного руху, хоча це окрема тема. А Ада Миколаївна, співоча душа, і ще була третя Леся. І постать третьої Лесі – це Леся, яка в 9 років написала свій перший вірш. І оце довелося грати мені. Мені ще не було 6, тобто мені було 5 років. І завдяки цьому, можливо, дуже багато що зайшло мені в душу. Наприклад, я приїхала до Ізраїлю 19 років, і раптом я розумію, що я знаю слово «хамсін». А звідки я його знаю? Тому що у виставі звучали такі слова. Всі втекли від хамсіну, це вітер пустелі, дихати важко, серце зупиняється. А я згадую Україну, вас, мої рідні, наші волинські ліси і сумую за ними. І от в тих в лісах, в тому колодяжному Леся вібрала все те, що потім стало її творчістю і передусім, звичайно, стало мавкою. І я хочу показати уривок з вистави «То була тиха ніч, чарівниця», якщо можливо. Уривок, де Ада Миколаївна читає цей вірш, саме з вистави. То була тиха ніч, чарівниця, покривалом спокійно, широким. Розстелилась вона над селом, прокидалась край неба зірниця, мов над озером тихим, глибоким, лебідь сплескував білим крилом.
і за кожним тим сплеском яскравим серце кидалось, розпачем билось, завмирало в тяжкій боротьбі. Я змаганням втомилась кривавим, і мені заспівати хотілось лебединою піснею.